Це свіже пересаджене, вони делікатні, вони ніжні. Кропивничанин Ігор Щербановський доглядає за квітами сам вперше. Каже, до вторгнення Росії тут господарювала мама. В оранжереї ростуть 10 тисяч рослин, здебільшого петунії, кущові та ті, що в'ються. Дуже багато було, звісно, нюансів, скажімо так, котрих я не знав. Це там різні хвороби. У квітів також є різні шкідники, з котрими треба боротися. Але ж мама контролює все на зв'язку. Після вторгнення російських військ чоловік залишився без роботи. Поки шукає іншу, взявся доглядати за квітами, бо каже, шкода маминої праці. Видно тут, що одні квіти вже оцвітають, треба відривати і вбирати, щоб нові більше сил тратила рослина на нові квіти. Говорить, квіти потребують щоденного догляду. Дуже бояться прохолоди. Останні дні було прохолодно. Сьогодні, допустимо, це за останні 4 дні перший раз поливаю. Перший раз. Ну, зранку я заходив, стаканчики були вологі, а через 2 години вони висохли. 2,5 тисячі квітів чоловік хоче подарувати місту, щоб їх посадили на клумбах у пам'ять про загиблих українців. Частину хочемо продати, певні кошти пожертвуємо на благо ЗСУ. Це певна річ. Частину квітів висадимо в пам'ять про загибших наших воїнів-захисників, пам'ять про загибших наших жінок та дітей від рук нацистів, орків. Квіти, які залишаться, посадить у дворі. Щоб було красиве подвір'я, миру в нашій країні, щоб більше ніхто не зазіхав на нашій землі, на нашу домівку. Це є наше. Ми тут родилися, ми тут виросли. І щоб наша країна процвітала. З комунальними підприємствами, які погодяться взяти квіти у подарунок для міських клумб, чоловік домовляється. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.